житті, блядь. Я про всех все знаю, блядь. Я живу вашей жизнью, блядь. Так, російський високопоставлений військовий хизується рівнем обізнаності щодо внутрішніх процесів у армії РФ. За 30 років в системі він пройшов шлях від Рома, Старлей, говорят, разведчик от Бога. до генерала, за нашими даними, заступника командувача 20-ї армії РФ. І він, схоже, дійсно багато знає про військовий устрій від системи навчання. Не академия генштаба, а академия пи***штаба, блядь. Так хочется в рот нассать, чтобы захлебнулись мочой десантной, блядь. До підготовки російських солдатів безпосередньо до бою. Люди приходят, ночью заводим их, с утра в бой. Подготовка нулевая, колхозники. Время на подготовку никто не дает. Генерал знає все, як про окремі роди військ. Никакого удовлетворения нет, блядь, в войне, блядь. Понагнали эту петушиную десантуру. Морская пехота тоже это петушиная контора ебучая, блядь. Так і щодо армії РФ загалом. Пидорасы одни. Зато все ордена получают, блядь. Я хочу быстрее съебаться с этой армии, с этой, блядь, конченой войны, блядь. Лагуны, пидорасы, трусы, блядь. І навіть про роботу спецслужб. А у нас ФСБ, БЛЕВСБ, блядь, контора петушиная. Хуй что даже, блядь, защиту делает, блядь. Могут только следить, кто сколько спи***л, уебаная, блядь. Зла не хватает. Усіх спецслужб. Командиры групп, среди командиров групп, вот я общаюсь, ты нормальный, авторитетный тип. Остальные мыши пошли не на... За посадою генерал обізнаний щодо новинок російського ВПК. Посейдон, с***а, блядь, у нас не работает. Она еще не сделана до конца. Ну, эти уже, блядь, секретные. Эти даю. У меня у дурака, блядь, только один Орлан. В Орлан 10 я ядерный взрыв еле-еле увижу, если он будет. І щедро роздає оцінки багатьом впливовим російським правоохоронцям та військовим. Главный руководитель Следственного комитета России обещал. Но они все сволочи, они не мужчины, они за свои слова не отвечают. Вообще Теплинского обоссать надо. Он слишком возомнил из себя чувачка, блядь. Монгол этот ебучий, блядь, командир бригады. Генерал, блядь, 4 ордена мужества, нахуй, герой Российской Федерации. Жирненький став. От ти, думаю, тварь. Генерал не тільки вільно обговорює різні теми, але й ділиться секретною інформацією, бо Про это голосовое сообщение, которое тебе сейчас отправляю, про него не будет знать никто вообще никогда, блядь. Прием. I love you, блядь. В любом варианте. ми дізналися не тільки про ці повідомлення. Від джерел серед українських військових ми отримали доступ до великого масиву даних, гігабайтів переписок та голосових повідомлень російського армійського високопосадовця, генерал-майора Романа Дімурчієва. Вже під час повномасштабного вторгнення РФ ми перевірили цей масив на автентичність, проаналізували та співставили з подіями на фронті. І зараз про все розповімо. Ви дивитесь схеми «Проєкт розслідувань» Радіо Свобода. Мене звати Валерія Єгошина. Знайомтесь, Роман Дімурчієв, 49 років. Виходець з Казані, Татарстан. Випускник військового училища, учасник 2 російсько-чеченських війн. С нами на борту десантники 56-го полка, участники событий. Полковник Роман Дімурчієв, тогда лейтенант, командир разведвзвода. Нині вже генерал-майор після указу президента Росії Путіна у 23-му році. У 24-му ж військова кар'єра Дімурчієва знову пішла вгору. Меня хотят забрать замкомандующим в 20-ю армию. Там пробивает Митяев, пробивает Синьков, блядь. Бумага придет, поедет туда. Вообще по***ю куда ехать. Хоть в Антарктиду, мне вообще до пи***ы, блядь. Хоть в Киев на БМП, блядь. Так і сталося. Не в Київ на БМП, але після усіх сприянь посаду він таки отримав. Да, блядь, назначили замкомандующим, блядь. Командующий ебан, блядь, тупой, блядь, сука. Боится за свою жопу, блядь. Отправил всех замов нас на передок, блядь. Хоча з керівництвом на новому місці стосунки, вочевидь, не склалися.
С Митяйкой, блядь, командующим армией. Даже чуть не подрались один раз. Так, блядь, орет, визжит, крикливый, блядь. Пошел на. Нині Дімурчієв допомагає вже новому командувачу Роману Юрченку керувати військами, що підпорядковані 20-й загальновійськовій армії у складі угруповання «Захід» ЗСРФ, що стоять, зокрема, на Лиманському напрямку в Україні. Це важлива та важка ділянка фронту. Тому, спираючись на масив листувань та розмов Дімурчієва вже під час повномасштабного вторгнення, ми вирішили дослідити, чим живуть і воюють окремі підрозділи армії РФ, щоб зрозуміти логіку їхніх дій та рішень, задокументувати ймовірні злочини, встановити відповідальних, а також на прикладі однієї армії зрозуміти загальну воєнну стратегію РФ. І хоч розмови Дімурчієва приватні, Но это тоже между нами. Вообще попрошу, иначе, понимаете, некрасиво будет. Мне смотреть в глаза. але вони буквально з перших вуст російського генерала розповідають про жорстокі тортури і вбивства українських військовополонених, те, що цивілізований світ відносить до воєнних злочинів, а ще проливають світло на реальний стан справ в російській армії, проблеми з командуванням і забезпеченням, наставлення до власних солдат, на кумівство та навіть ймовірну корупцію. Я жалею, что я не племянник Путина, блядь. Ой, сколько бы народу я обоссал бы, блядь. И облил бы кислотой, блядь. Твари, блядь. При цьому редакція не брала до уваги переписки на інтимні теми, нетверезі розмови з іншими армійськими високопосадовцями та трагікомедії безлічі побутових ситуацій та хабарів у вигляді банки ікри. Для початку ми перевірили масив даних кількома способами. Спершу за допомогою Національного центру медіаекспертиз США, освітньо-наукового центру університету Колорадо в Денвері. Там підтвердили, що голос Романа Дімурчієва з публічних джерел за різні роки та на наданих нами фрагментах – це з високою ймовірністю голос однієї людини. По-друге, ми звернулись до Міжнародного центру досліджень даних DARK. Там, ознайомившись з архівом, не виявили ознак технічних втручань. По-третє, ми співставили дані з розмов та переписок російського генерала з подіями того часу. У цьому нам допомогли у 3-му армійському корпусі, бійці якого воювали або воюють проти підрозділів 20-ї армії РФ. Можна вважати елітою, чи вони там себе вважають елітою, да? Якщо мені пам'ять не зраджує, це 40 тисяч військовослужбовців, і як підрозділ 3-ї штурмової бригади змінив місце бойових дій Авдіївки на Березький напрямок, це є нашим основним противником по сьогоднішній час. Ми прослухали багато матеріалів стосовно одного з командирів цієї армії. Це заступник командувача Роман Дімурчієв. Ударили где-то, говорю, 2 состава снарядов. Если бы ты видел по видео этот опорник, сука, Франция меньше держалась, в Великой Отечественную войну, чем этот опорник, Вон там живого места нет. Там даже, от деревьев палок нет. Там все укорчевано, все горит. А укроп выходит из окопа и тушит, и яичницу жарит на костре. Представляешь, На Зеленскому письмо написать, чтобы там герой Украины дал им, Мы охуеваем, что там происходит. И трупов лежит наших, около этого опорника, пиздец. Це, здається, про вашу бригаду, і, можливо, ви впізнаєте, про яку точку йде мова. Це сказано саме про бригаду, безпосередньо за смугою відповідальності 1-го механізованого батальйону. Ця розмова в них була за позицією Павлоград. Західніше населеного пункту Нововодіна та північніше населеного пункту Макіївка. Мене тоді, як командира роти, досить здивувало, що по піхотній позиції літаки врисають каби, кількість щось до 10 тоді кабів було залучено на знищення. Я за світловий день тоді нарахував 78 тільки прильотів ствольної артилерії, 65 120-го міномета, а те, що нижче за це, 82-гі міномети, АГС, FPV, скиди з мавіків, ми навіть не рахували. Позиція Павлоград тримала оборону на протязі, я думаю, 2,5-3 місяців. Був такий скрутний момент, коли 4 військовослужбовця ворога зблизились впритул з позиції Павлоград, де засоби нашої артилерії вже не могли активно працювати, тому що був ризик уразити наших бійців. І піхота залишилась сам на сам з ворогом при підтримці дронів. І в такий тяжкий момент, коли я дивився за цим боєм безпосередньо, я бачу, як один військовослужбовець, як Рембо, випригує на бліндаж, бере кулемет
і починає просто вести отак от вогонь по ворогу. Ну це для мене таке, я такого не бачив на війні. Він відбив цю атаку і отримує знову кульове поранення. Це вже 6-те там кульове в нього поранення. Проходить також довготривале лікування і знову повертається в стрій. Якщо там можна виділити, то таку якусь, знаєте, романтичну, героїчну історію бійця. А в цілому це повністю заслуга піхоти. Звісно, там він вказує кількість трупів, величезну кількість трупів, тому що, наприклад, були дні, коли батальйон знищував 260 військовослужбовців за сутки. Наскільки також ми розуміємо з голосових, що жорстокі бої точилися буквально за кожну таку невеличку ділянку. Он мне говорит, 48 часов не возьмешь хребет, я тебя не вижу в армии. Пиши рапорт. Если не напишешь рапорт, то я тебя уберу с позором. С каким позором он меня может убрать? Рапорт, конечно, я писать не буду. Я что, обезьяна? Ну, мне что-то неприятно как-то, а идти не можем, потому что, как обычная причина, FPV и дроны. Хребет – це, скоріш за все, висота, яка з західної сторони йде над річкою Чорний Жеребець. Противник тоді він активно штурмував цю висоту, йому потрібно було її взяти. Тактика застосування їх сил була досить проста. Це активне ураження вогневими засобами дальної ділянки, на яку вони мають намір зробити штурмові дії. Потім тиша і резерви противника починають вести штурмові дії. Чому це призвело до такої, знаєте, агонії в їх голосових повідомленнях, до таких великих втрат? Тому що вже на той момент була в 3-й штурмовій бригаді, по першу чергу, активна компонентна БПЛА на дуже високому рівні. Ми робили все для того, щоб наш особовий склад не вступав в контактні бої з ворогом. То що ж відбувалося на тих ділянках фронту, де оперували підрозділи Дімурчієва? Генеральські комунікації, які вивчили журналісти, демонструють. Жорстокість в армії РФ толерують, причому не тільки до опонентів на полі бою. Говори, где группировка войск? Где ваши войска, блядь? Чё ты сокращаешься? Ладно, нахуй, не живодеры, на, поешь. Может, он пить хочет? Он хочет. Чё ты дергаешься? Чё ты дергаешься? Чё ты дергаешься? Нас тут двое, Чё ты дергаешься? А сыра, цвета боится. Наприклад, Дімурчієв схвально реагує на відеодопиту розіп'ятого живого мишеня. Його надіслав ще один командувач 49-ї загальновійськової армії Південного військового округу РФ Михайло Кособоков. Від розправ над тваринами, які для них є розвагами, до воєнних злочинів. У переписках ми знайшли багато свідоцтв про це. Це фото відрізаних людських вух, підвішених на шнурку. Генерал розсилав як армійським товаришам, так і дружині. Настроение поднялось. Я думала, это байки со времен Чечни. Оказывается, и правда. А потом что с ними делать? Соберу гирлянду и подарю. Как свиные уши к пиву. Ага. Дружина генерала думала, що це чеченські байки, але інший співрозмовник армійця, на той час начштабу перший заступник командувача 36-ї армії генерал-майор Ігор Тимофєєв, упізнав знайому практику. Без своих потерь. Разведчики вы***ли всех. 4 пленных. Уши не трогали, как в детстве? Ведут живьем. Немцы в контратаку пошли. Суки. Опорник отбивать. Это хорошо. Всех убил. Недавнешнее. Ничего не меняется. Только время, и мы стареем. Сохнуть. Береги себя. Вочевидь, дитинством він називає чеченські війни, адже і Дімурчієв, і Тимофєєв брали у них участь. А численні міжнародні організації документували випадки катувань і каліцтв, зокрема, коли відрізали вуха під час російського вторгнення до Чечні. Трудно найти разведчика, у которого не было бы в нарукавном кармане припрятано вяленое чеченское ухо. Такі ж випадки катувань з боку російських військових. Схеми зустрічали і після початку повномасштабного вторгнення в Україну та розповідали у попередніх розслідуваннах. Двое пленных взяли. АК-47 у них отжали, винтовку отжали, СВД. Ухо одному отрезали. Зачем? Он не хотел говорить, ему ухо отрезали. У згаданий Дімурчієвим період, а це осінь 22-го, 42-га мотострілецька дивізія, якою він тоді ще командував, стояла на кількох напрямках – Запорізькому і Донецькому. І судячи з його листувань, це поширена практика не лише серед російських військових, але й силовиків. Валерий Николаевич,
Блин, вы уже босс, уже солидный человек. Перед вами Москва должна стоять на коленях. Вы босс в суперорганизации, в моей мечте. Блин, и вы отрезаете уши, но в нашем возрасте уже этого не делают. Только дают команды кому-то что-то сделать. Ну, если это было, то это было красиво. Я уверен. Это все между нами. Горжусь вами. Про кого мова і що це за організація мрії, про яку каже Дімурчиєв? А я думал, ваша контора неприкосновенная, как депутаты, а ваши сотрудники еще в тюрьму попадают. Вы разве что спецотбор не проходили? Вы занимаетесь беспределом? Ебать. А меня не взяли, вашу контору. Валерій Миколайович записаний у Дімурчиєва з прізвищем Ніпоп. Вы офицер секретный, мужественный, достойный. У витоках російських баз даних нам вдалося знайти лише одну людину з таким прізвищем ім'я по батькові. Він навчався в Рязанському повітряно-десантному училищі, як і Дімурчиєв і його співрозмовник Ніпоп. А в телефонних книгах записаний як Валерій ФСБ та Валера Вимпіл, що є одним з найбільш засекречених та елітних підрозділів спецназу ФСБ. Це не єдиний спецслужбіст, з ким спілкується Дімурчиєв. Наприклад, співробітник ФСБ з позивним Грек. Він же Роман з військової контррозвідки. Регулярно отримує від генерала полонених, який називає їх подарунками. У меня пленный один есть. Могу тебе его подарить. Вот сидит там, в яме. Что мне с ним делать? Утилизировать или тебе отдать? Після роздумів Грек погоджується забрати полоненого разом із протоколом допиту, але Дімурчиєв уточнює. Но у нас времени не было просто пытать его. Поэтому информация полюбовна. Но на 90% она правда. Но у вас-то время до вы можете там подключить инструменты различные, которые заставляют человека говорить правду. Завдяки фотографії полоненого, яку ФСБівець надіслав Дімурчиєву, нам вдалося його встановити. Це 42-річний доброволець з Запоріжжя. Військовий провів у полоні понад 1,5 року. Зокрема, утримувався в СІЗО на Алтаї. Влітку 25-го року його обміняли, і він повернувся додому. Ми звернулися до колишнього бранця через його родичів з проханням з ним поговорити. Але він не захотів на камеру згадувати про катування у полоні через все ще поганий фізичний стан. За його словами, його тоді сильно били та використовували струм. Та того дня військовий потрапив в полон не один. Еще один был. Не дожил. С***чонок. Правильно. Я лично за утилизацию, иначе мы их не победим. Если родители живы, братья, сестры есть, то нужно нам с ними работать, чтобы информацию добывали. Я так и понял. А как еще? Только так. Молодцы. Робота з родичами полонених з метою їх подальшого вербування – це теж стала практика. Нам очень нужны свежепленные для работы с их родителями. Если вдруг будут, мои люди в Токмаке есть, они сразу заберут. У меня 6 человек недавно было. Если бы знал. Може здатися, що російський спецслужбіст всупереч своїм переконанням щодо, цитата, утилізації, постійно не дає генералу вбивати полонених. У меня в подвале 2 синих. Нужны или я их кончу? Нужны. Кому звонить? Але це не так. Дело есть. Негласное. Готов. Есть несколько пи***цев, задержанных с поличным на схронах с СВУ. Сидят у нас. Реальные члены резидентуры. Но под процесс их отдавать нельзя. Есть предложение отдать тебе на пару дней поработать копателями окопов, траншей. Ну и там их оставить. Навсегда. Есть надежные люди, не болтливые. И чтобы мои коллеги из ВКР не узнали бы. Да, гарантирую. Спасибо. Никто не узнает. Слово даю. Комдива. Спасибо, Роман. Тебе спасибо. Икра готовится. Ствол тебе подарить? У переписках Дімурчиєв часто пише про українських бранців, яких вони катують та навіть вбивають. Про вбивства говорять, як правило, як про буденне явище. На Новопрокоповке в Вербовом вчера пленного взяли какого-то такого хамовитого укропа. Лет 30 с радиостанции, командир группы, походу, штурмовой. Ну так, неохотно разговаривал. Его солдаты там и припи***шили, в траншеи.
Але встановити, хто вони і що з ними сталося насправді, важко, адже бракує інформації. Та очевидно одне – підлеглі Дімурчієва діють за вказівкою свого командира. Я скоро их обоссу всех, пленных не брать, все, хуй какого пленного возьму, всех кончу, разозлили меня, пи***даемся. Я пленных брать не буду. Я их сначала обоссу, потом застрелю, а потом сожгу. Далі відео подій середини грудня 24-го року, зафільмованих на тепловізійний коптер російських військових неподалік Макіївки. На ньому українські бійці взяті в полон, а далі дії російських військових. Стреляйте? Да. Лопатой. Наши? Да. Такі дії не тільки суперечать правилам і звичаям війни, прописаних у Женевських конвенціях, але й в Римському статуті. Він же говорить про те, що командир несе відповідальність за злочини підлеглих, якщо знав або мав знати про них, і не вжив необхідних та розумних заходів, щоб їх зупинити або покарати винних. Ще у 2016 році Росія відкликала підпис під Римським статутом. Тож якою була реакція командира Дімурчієва, коли йому про це доповіли? Він пішов інформувати вище командування, особливо заакцентувавши – військовополонених стратили. Взяли ночью. Ну, я тебе докладывал. 2 зэка зашли на опорник, на позицию. 3 хохла. Взяли в плен и зарубили их лопатками, звери, на. Он посмотри, казнь с саперными лопатками. А потом что, по зэкам прилет было или что? Вот последнее видео, что там, какой-то разрывчик или что такое? Может, они сначала зарубили, а потом трахали. Чи розбирався командувач 20-ї армії РФ, а це генерал Мітяєв на той час, із тим, що сталося? Чи була якась реакція? Так, була. Роман Геродотович, зэки, которые взяли в источку, порубили лопатками, дай бог выживут, к награждению подать обязательно. Потихоньку отжимай, молодец. Молодцы, давите гадов. Да, есть, товарищ командующий. Ми встановили підрозділ ЗСУ, полонених бійців якого вбили російські військові. Там підтвердили факт розправи над бранцями і додали, згідно з їхніми розвідданими, зеки, про яких в розмові згадували армійці РФ. Це були військові 252-го мотострілецького полку у складі 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії РФ. Можливо, генерал та його оточення мають більше емпатії хоча б щодо своїх підлеглих. Відповідно до почутого – ні. Самарина надробил, Самарин злится, говорит. У него 4 группы, 14 человек, штурмовые, из числа зэков. Он поставил заградотряд и сказал, оттуда никто живым не выйдет. Я сказал, ну меня заебало это вся хуйня, давай на. Короче, или победа, или там никто нахуй не выйдет. Решение такое. Заебали эти унижения, оскорбления, чморения. Зашли только, на край и стоят, все, ноги не идут. Там командир штурмового отряда привалил 2 своих, на 2 не идут, очкуют. Дімурчієв зі співрозмовником обговорюють військову стратегію Віталія Самаріна, на той час командира 291-го мотострілецького полку у складі 42-ї дивізії. Героизм наших солдат, он неоспорим. Наш солдат не скрывает обстановку, он прекрасно знает, куда он идет и какая цель этого всего. Втім, обговорення конкретних військових справ триває недовго. Вряд ли выбьете. Знаю. На Либердон хочу. Забыть это. И я хочу с тобой. Не просто забыть, а никогда и не вспоминать. Я и отсюда хочу. Тошнит от всех. В отпуск хочу, пи***ц. Я тоже. Смелости не хватает сделать этот шаг. Я в этой армии с ними не смогу и не хочу. Совсем. Лживые жополизы. Співрозмовник Дімурчієва – російський генерал Іван Попов. Він керував 58-ю армією, до якої входила 42-га дивізія, якою командував Дімурчієв. Наші колеги з проєкту «Система», які спеціалізуються на Росії від розслідувань воєнних злочинів до корупції, нині окремо вивчають діяльність генерала Попова та його зв'язки з Дімурчієвим. Ми поділились із ними масивом переписок. Я знала Попова
виключно через те, що ми працювали на деокупованій частині Харківщини. І там ми з колегою особисто знаходили документи, в яких значилось ім'я Івана Попова. Тобто, наскільки я розумію, він був одним з таких значних командирів саме на Харківщині під час наступу Росії туди в 22-му році. Я б сказала, що це була його така перша відома робота. Він реально командував частиною цього наступу на Харківщині. Тобто він зробив кар'єру, він досяг своїх висот, якби піку своєї кар'єри, якраз під час російсько-української війни. І якраз десь на березні, здається, 23-го року він отримав звання генерал-майора, і він став командувачем 58-ї армії. Це теж дуже відомий такий підрозділ. Перше таке завдання, коли він став командувачем 58-ї армії, це був Запорізький напрямок. Саме в той час, коли готувався український контрнаступ. Тому це була така дуже важлива робота. Якраз в той час були битви за Роботіно. В липні 23-го року його блискуча кар'єра, просто блискуча кар'єра молодого генерала, вона обривається внезапно. Його звільняють з його посади. І він розказує таку історію, що він пішов на якусь нараду з Герасимовим, з головою російського генштабу. І на цій нараді він доповів, що потрібні люди, забагато втрат, не вистачає зброї, ну, просто все як є. І за його версією, саме через це його звільнили. Він навіть не соромився висловлюватися. Ще більше не соромляться висловлюватись стосовно стану справ та впливових дійових осіб армії РФ два генерали у приватних бесідах. Лямин орёт, что дурной в истерике. Только мешает и нервозность создает. За***л, урод. Тряпка. В 21:00 вчера звонил Демченко, НГШ. Демченко бестолочь. Начармии крышует его. Попросил меня не ебать его. Только между нами. Я все равно его ебать буду. Он супер тормоз. А где снаряды? Пусть Лямин своему другу Герасимову позвонит. Он не позвонит. Чмо? Сейчас, чую, начштаба подлость будет делать. Выводы в своей перекачанной башке сделает. Пошли нахуй все. Я даже здесь чувствую эту атмосферу дерьма. Как у вас с Сердюковым? Тоже урод. Пока никак. Я не хочу с ним даже связываться. Копли – тупое животное. Они оба друг друга достойны. Тупой, как пробка, но начштаба всей группировки. Это пи***ц. Да. Копли – эталон тупости и идиотизма. Его Дворников выгнал из округа, Теплинский из ВДВ. Кто нами руководит? Армия дебилов, лизоблюдов и предателей трусливых. Сердюков и Копли – это сэндвич дебилов высокомерных. У розмовах Дімурчів та Попов часто використовують яскраві характеристики по відношенню до тих, з ким їм в армії РФ доводиться мати справу, сподіваючись, що це так і залишиться між ними. Но это тоже между нами. Вообще попрошу, иначе, ну, понимаете, некрасиво будет мне смотреть в глаза. Я вам как со старшим делюсь, братом. Але і протягом 23-го року, коли Попова відсторонюють від командування 58-ю армією, Дімурчів продовжує ледь не щодня доповідати вже колишньому начальнику. Просто, блядь, очко. Связи нет, управления нет. Жопа, блядь. Смотрим, дежурим, боимся, дрищем. Вочевидь, Попов у той час вже нудьгує у Сирії, куди його відправили служити після відсторонення, та надсилає Дімурчієву фото узбережжя, їжі, випивки. Генерал із-за кордону активно цікавиться новинами з фронту. На той час підрозділи Дімурчієва ще стоять в районі села Роботине Запорізької області. У 23-му році армія РФ зазнала там значних втрат. За вчера 70, 17 200, 27 300, без вести 165. Пи***ец. Но это все 200, думаю. КП-70 раскатали химарями и шрапнелью. Прикурили. 165 без вести? Да, но думаю, на 99% они сгорели. Вчера был ад. Охуеть. Клещ как, держится? У клеща суицид. Клещ – це Іван Юрійович Клещерьов, однослуживець Дімурчієва, командир підрозділів у складі 42-ї мотострілецької дивізії. Із 23-го року – герой Російської Федерації, чому, схоже, посприяв генерал Попов. Принаймні, він сам так стверджує. Я не хочу никаких лавров себе присваивать, но это реальность.
клещ лезет только благодаря мне вперед. Героя получил он только благодаря мне. Он даже это не понял. У меня половина из этого времени ушло на звонки, в Москву, в администрацию президента, Совет Федерации, Панкову Николаю Александровичу, для того, чтобы Клещерев стал героем России своими гладиаторами. Схоже, два генерали дійсно мають довірливі стосунки, адже у переписках вони обговорюють усе – від кадрових призначень до філософських питань. Почему люди становятся пи***ми? Может, в этом кайф есть? Рома, не рви мне сердце. Хочу завыть, честно, как волк, просто завыть. Сильно-сильно. Не берите в голову. Просто наебашиться хочу с вами и с гламурными девчонками. Ты, главное, не перепутай. Російські генерали ностальгують за часами, коли служили разом, отримували нагороди, хизуються новими досягненнями. Тут встретились с Рамзаном. Рамзан с Лордом пригласили сегодня на этот день. Блин, орден мне вручили. Вот, орден Кадырова, высшая награда Чеченской Республики. Золотой с бриллиантами, блин. Разом з тим, як свідчить листування, Дімурчієв регулярно висилає Попову гроші, для чого періодично, цитата, напружує дивізійну братву. Згодом про це Дімурчієва запитають в слідчому комітеті РФ, адже у середині 24-го року Попова відправили у СІЗО. Проти нього в Росії завели справу. Генерала запідозрили у масштабному шахрайстві, розкраданні металовиробів, призначених для обладнання інженерних споруд для армії РФ у Запорізькій області. Він повернувся в Москву, і тут його заарештовують. І це вже інший поворот, бо до цього це були просто якісь кадрові розборки в армії, а тут же його заарештовано. І за корупцію причому. Його дружина, яка дуже переживала через те, що його відправляють в СІЗО, прямо почала переживати, що, боже, ну з ним же не буде, як з Навальним. Вона мала на увазі, що він не помре випадково при якихось несісованих обставинах. Меня вызвали в Главное военно-следственное управление по Попову. Там опять, всякая хуйня, блядь. Меня, блядь, прессуют. Я нахуй их послал. Они меня сдачили, блядь. Следователь старший, блядь, бросил, блядь, ручку нахуй. Он мне вопрос задает. Вы деньги перечисляли Попову? Я говорю, я не помню. Он говорит, мне ваш ответ не устраивает. Я не помню, блядь. Да или нет? Я говорю, слышь, полковник, вообще-то я генерал, блядь. Чё так со мной общаешься? Ну, короче, слово за слово. Я ему потом говорю, слышь, хуй, тон пониже. Еще тон пониже. Еще, сука, тон пониже. Со мной ласково надо говорить. Ебало, блядь. У тій же розмові Дімурчієв зізнається, він поцупив у слідчих матеріали допиту однослуживця, вище згаданого Самаріна, який також скидав Попову гроші та, на думку генерала, правильно відповідав на питання правоохоронців. Він обіцяє поділитись цими матеріалами з іншими товаришами по службі, адже готує і їх до допитів. У тебя могут спросить, ну, если давал, потому что они пробили все, то, что я давал, и там показания другие давали. Чисто в помощь. Там 50-100 тысяч. Если вдруг у тебя будут спрашивать, и доказуха будет то, что ты передавал. Та пробує зам'яти справу. Я даже встречался с руководителем ВСУ всея Руси. Он мне пообещал, что все будет нормально, а получилось ненормально. Потому что он сам, ну, такой уебатый. Зрештою, вийшло так. У квітні 24-го Попова засудили до 5 років за ґратами. Назад на війну не відпустили. Останнє, що про нього відомо, його етапували до колонії у Підмосков'ї. Скоты ничего, сволочи. Бог не фраер, он все расставит на свои места. Мы же все силы предпринимали, чтобы этого не было. Мне даже главный руководитель Следственного комитета России обещал, что все нормально будет. Но они все сволочи, они не мужчины, они за свои слова не отвечают. Да все будет нормально. Резюмував Роман Дімурчієв відносно справи Попова та повернувся до інших важливих справ. Наприклад, вирішення нагальних питань зі своїм помічником Расулом. У час, коли дивізія Дімурчієва наступала на Роботине, сам він був відряджений до Москви як студент військової академії Генштабу. Расул, здравствуй. Ну смотри,
Полковник Пилиджанян, это прокурор. Когда он парился в бане, он где-то там оставил свои трусы. Блин, весь мозг уже выел мне найти эти трусы. Надо их найти, блин, и ему отдать как-то. Он тебе только верит, больше никому. Созвонись с ним, блин, по-братски. Но это между нами, никому не надо рассказывать. Посмейся и все, и хорош. Товарищ генерал, здравия желаю. Я вас услышал, он мне про трусы сказал. Я ему сказал, трусы в пакетик положил, на вешалку я повесил. Уже на следующий день, когда я уезжал на этой, как называют, на вешалке, в пакетике трусов не было, ничего не было. Я думал, он забрал их. Я не знаю, как спросить, может, солдаты выкинули, если он не забрал. Вот ты ему про трусы так и скажи, что они висели, а сейчас нет, и ты думал, что их забрали. Может, уборщица выкинула, может, кто там солдат прибирались. Вот так вот ответь. Блядь, ну невелика потеря, трусы. Блядь. Только не стесняйся его, позвони ему, я тебя попрошу. Чтобы он не подумал, что я его киданул. Я его нигде не кидал. С трусами, блин, я ему помочь не могу ничем. А куртку я ему сделаю. Товарищ генерал, принял. Я решу вопрос. Такі історії в переписках генерала не рідкість. Та все ж більшість розмов про успішні штурми українських територій, подекуди видумані, про втрати бійців та їхню підготовку. Окрема тема – національність військових. Наприклад, це фото Дімурчієв пересилав різним контактам щонайменше 8 разів, як диковину. Новобранцы. Гения. Африка. Привет. Реально к тебе? Если присмотреться, что-то кавказское даже есть. А так характеризує бійців чеченських підрозділів, що також були у зоні відповідальності генерала. Мова, зокрема, про кадирівські формування «Ахмат», про яких президент Путін не раз заявляв, що чеченські бійці воюють сміливо, мужньо і героїчно. На ваше соединение сейчас большие надежды возлагают в Генштабе. Почему на меня? В чем прикол? Взятие новых территорий надо народу в ящике показать. Ну и царю. Понятно. Мне 2000 чеченов дали. Ссыкуны и пиарщики. Что покажу? Интриги одни. Результаты показывают только славяне, а их мало. А про те, чому чеченських бійців відпускають додому на свята, на відміну від інших підрозділів. Вибіркове вирішення питань з переведенням бійців на тилові посади через кумівство, ймовірну корупцію та генеральський вплив. Мне терять нехуй, генерал, мне похуй. А також доходи генерала, офіційні і ні. Та на що він їх витрачає, ставлення до підлеглих тощо. Читайте на сайті проєкту «Система». Вот я попал, блядь, такое очко, блядь. Пи***ц. Ми звернулись до Романа Дімурчієва з проханням про коментар. Говорити з нами він не захотів. Роман Геродотович. Добрый день. Журналисты «Радио Свобода» хотели бы задать вам несколько вопросов. Первое. Что вам известно о совершении военных преступлений вашими военнослужащими? И кто-то ли понес ответственность за отрезанные уши у пленных? Більше слухавку він так і не взяв та, зрештою, заблокував можливість йому подзвонити. Такая вот хуйня, блядь. Вы про меня не забывайте, блядь, сука, на. Не забывайте вы меня, на. На цьому все. З вами були «Схеми». Проєкт розслідувань «Радіо Свобода». До зустрічі.